спустошив міську казну на 750 тисяч. Керівника волинського підприємства підозрюють у розкраданні бюджетних коштів. Поліція встановила, що господарська фірма повинна була проводити утеплення однієї зі шкіл Нововолинська. Упродовж 7 місяців директор підприємства вносив неправдиві відомості до документів про виконання будівельних робіт. Також з'ясувалося, що матеріали, які використовувалися для роботи, не були вказані у договорі. На основі підроблених паперів чоловіку у кишеню надійшли зайві гроші. Гроші від ремонту. Наразі розслідування злочину триває.